думають рок-опера «Моцарт», життя і музику великого генія втілять по-новому, а сам композитор постане перед глядачами як справжній рок-музикант, що заперечує канони і несправедливість свого часу. До сценічного дійства долучиться понад півсотні артистів. На вас чекатимуть ефектні костюми, дивовижна сценографія, запаморочливе світлове шоу та безсмертна музика. Відбудеться концерт 30 листопада у Львівській опері, початок 19 година.